Вулиця Київська. Тут реконструюють тепломережу. Планують замінити 1,5 кілометра труб, а також встановити 10 індивідуальних теплопунктів. Зекономити газу планують 430 тисяч метрів кубічних. Під землю вкладають труби з третім класом ізоляції. Вони стійкі навіть до механічних пошкоджень. Раніше у Вінниці замінювали старі мережі на перший та другий клас ізоляції. Предварительно ізольовані труби, розраховані на 50 років гарантії опалювання. Економити тепло в цьому районі дозволить і невеличка хитрість комунальників. Діаметри трубопроводів на порядок нижче від вимог нашого ДБН, за рахунок того, що при подачі гарячого водопостачання пріоритетом є гаряче водопостачання, на цей момент прикривається теплопостачання будинку. Ну так як це має графік синусоїду, то мешканець квартири не відчує погіршення температурного режиму, але за що цього буде менший діаметр тепломережі і менші втрати в теплових мережах, що відчується на економії палива. Завершують реконструкцію тепломереж і в районі вулиці Баженова. Її мешканці вже отримують гарячу воду з нової котельні. На черзі – пробний запуск 3 німецьких котлів. Тут взагалі нічого не було. Тут були старе обладнання, і фактично за півроку, за 7 місяців, всі питання, які стосуються модернізації котельні, а фактично побудові нової котельні на новому обладнанні. І це не тільки котли, це те обладнання, яке допомагає працювати цим котлам, подавати відповідно гарячу воду і тепло в будинки. Це встановлені індивідуальних теплопунктів, їх 49 встановлено в цьому районі. Це заміна електромереж 4 кілометри 100 метрів. Це відповідно і благоустрій території. Реконструювали котельню за підтримки Швейцарії. Підписаний із нею проект на 20 мільйонів швейцарських франків дав змогу минулоріч повністю переобладнати і котельню по вулиці Кірова. Котли працюють на основі системи економайзера і ефективних процесах горіння. Якщо порівнювати з обладнанням, яке використовувалось раніше, то тепер вони дозволяють економити 15% газу. В 2015 році в котельні по вулиці Баженова планують встановити ще 2 котли, але вже на альтернативному паливі. Ділянку під них саме зараз ось тут готують. Завдяки таким котлам планується зекономити близько 4 мільйонів кубометрів газу. Ірина Дідух, Вадим Інжиєвський, новини телеканал «Віта».